Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. До вашої уваги найголовніші новини за 26 червня. Мене звуть Яна Шершун. Нині говоримо про таке. Під варту – результати судового засідання. Сесійні питання вирішували. Закарпаття експортує чи імпортує – результати брифінгу. Ремонт дороги – Мукачево-Чоп. Життя на чужині – день біженця. Прощання з школою – випускник 2018. Змагалися – турнір з більярду. Вже 2 тижні без їжі. Закарпатський кінорежисер В'ячеслав Бігун голодує на підтримку політв'язня Олега Сенцова. Колега людини, за яку переймається увесь цивілізований світ, зробив відеозвернення і розповів про свої мотиви, а також емоції та переживання, солідарність, а ще про українське кіно і силу духу. Іде 14-та доба, як я голодую підтримку Олега Сенцова і інших наших бранців Кремля. Я би хотів поділитися своїми мотивами і своїми спостереженнями за цей час. Перше, чому я голодую? Це акт духовної солідарності. І мені здається, що це єдиний спосіб, незважаючи на те, що я зробив фільм про політв'язнів, відчути те, що відчувають наші бранці. Вони голодують, і я голодую. Днями пройшов суд у справі резонансного вбивства підлітка у Нижній Апші його 14-річним товаришем. За клопотанням сторони обвинувачуваного засідання було закритим. Проте й недовготривалим. Подробиці в сюжеті Мар'яни Мартин. Розглядали справу в Ужгородському міськрайонному суді щодо продовження тримання під вартою неповнолітнього підозрюваного за фактом умисного вбивства 14-річного мешканця Нижньої Апші. Початок засідання затягнули на годину. Врешті у 17:00 суд розпочався. В першу чергу вирішили, в якому порядку розглядатимуть справу. Оскільки законом не передбачено обов'язок розглядати у закритому засіданні це право, суд вважає можливо розглянути її у відкритому засіданні. Але оскільки практика стосовно неповнолітніх передбачає в основному випадки у закритому, тому на розсуджую. Ваша честь, враховуючи, що під час розгляду такого питання будуть досліджуватися обставини життя неповнолітнього, ми рахуємо, що засідання все треба провести в закритому порядку. Суд ухвалив рішення про закрите судове засідання, тож журналісти, вільні слухачі на вихід. Та не минуло й 20 хвилин, із приміщення суду виходять і учасники процесу. Слідчим суддею Ужгородського міськрайонного суду було розпочато розгляд клопотання про продовження строків тримання під вартою для підозрюваного в умисному вбивстві односельчанина в Нижній Апші. Проте прокуратурою області було заявлено клопотання щодо відводу слідчого судді. Дане клопотання було, власне, враховано слідчим суддею і було передано на розгляд іншому судді. І вже інший суддя вирішить. Підстави, з яких прокуратура області оголосила про відвід, це попереднє рішення судді, а саме у свій час саме цей представник правосуддя обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Варто додати, прокурором області скеровано також дисциплінарну скаргу відносно судді у Вищу раду правосуддя. У зв'язку з тим, що раніше даний слідчий суддя розглядав у квітні клопотання також слідчого про продовження строку тримання під вартою, було винесено негативне рішення, в тому числі неповнолітній підозрюваний був безпідставно випущений з-під варти в залі суду до закінчення строку попередньої ухвали. Це все лягло і мотивами для заявлення відводу даного судді. В подальшому апеляційним судом дана ухвала була скасована. Із цих самих підстав, у зв'язку з тим, що ухвала скасована апеляційним судом, прокуратура вважала її незаконною, необґрунтованою та невмотивованою. Заявлений відвід буде розглянуто, проте коли – наразі невідомо. У суді ж розповідають, якщо суддю таки відсторонять від справи, наступного обиратимуть автоматизованою системою розподілу справ. Хто ж розглядатиме справу та, власне, коли – розкажемо згодом, а наразі нагадаємо по справі. 14 березня до поліції надійшло повідомлення про умисне вбивство неповнолітнього у селищі Нижня Апша. Про факт злочину до поліції повідомили медики, які засвідчили факт насильницької смерті хлопця. Як виявилось, 14-річний житель селища Нижня
Апша, перебуваючи за місцем свого проживання, посварився зі своїм товаришем та наніс йому удари ножем у шию. Від отриманих травм дев'ятикласник помер на місці. За фактом, ще тоді поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Підозрюваного у вчиненні злочину 14-річного мешканця Нижньої Апші затримано у порядку статті 208 КПК України. Згодом відпустили під домашній арешт. А ще пізніше таки обрали запобіжний захід – тримання під вартою, який, власне, прокуратура і вимагає продовжити. В Ужгороді відбулося чергове засідання міської ради. Міські депутати розглянули питання щодо забудови біля драмтеатру, вислухали звернення містян та прийняли рішення звернутися до Верховної Ради. Про що просили ужгородці та чому депутати зверталися до народних обранців, розкаже моя колега Тетяна Легеза. Надія, що біля драмтеатру все ж вдасться зупинити забудову, є. Депутати проголосували про викуп земельної ділянки. Утім, чи змінять власники свою думку та чи стануть домовлятися з міською радою? Один із шляхів – це викуп цих земельних ділянок, які були продані за кошти згідно нормативно-грошової оцінки. В них бажання такого немає, тому поки ця ситуація зайшла в таке невирішене на сьогоднішній день питання. Але я переконаний, що і моя ця ініціатива, і ініціатива депутатів, що там забудова, яка буде прилягати до театру імені братів Шереї, повинна не бути. Глухий кут склався і довкола славнозвісного реабілітаційного центру. Міська рада запевняє, що готові виділити свої 10% коштів, які передбачені умовами договору, але після того, як основну суму виділить фонд регіонального розвитку. Як тільки буде фінансування з фонду регіонального розвитку, ми зразу свої 10% дофінансуємо для реалізації цього проекту. Проте фонд регіонального розвитку не поспішає виділяти 5 мільйонів гривень, поки кошти не виділить міська рада. А тому немає коштів, немає і будівництва. Ще з жовтня минулого року всі роботи на об'єкті призупинені. Обіцяли виділити із міськбюджету 550 тисяч, але тоді фонд регіонального розвитку нам профінансує на 5 мільйонів. Фонд регіонального розвитку виділить при умові, якщо виділить місцевий бюджет. На сесії ужгородці звертають увагу і на потреби будинку на вулиці Минайській. Кажуть, що на ремонт покрівлі виділити кошти мерія обіцяла. Але так цього і не зробила. Було проведено комісійне обстеження нашого будинку і всіх відповідей на протязі 17-18 років нас не розмивання фасаду будинку аж до кирпичної кладки. Нам обіцяли першочергово в 18-му році. Прошу це врахувати. За словами депутата Віктора Щаде, міська рада приміщення цього будинку віддала в оренду, стверджує, незаконно. А тому з боку міської ради додає, було б доречно почути та допомогти ужгородцям. Мерія незаконно приміщення, які в будинку знаходилися, віддала в оренду. Там три приміщення. Мова йде про три приміщення, там 60 квадратних метрів. І якби всім очевидно, що це незаконно. І всі це визнавали. В травні місяці мер, в моїй присутності, мешканцям обіцяв, що кошти виділять. Але, на жаль, поки що він не дотримує обіцянки. Там 200 тисяч коштів, враховуючи, що люди втратили більше 60 квадратних метрів, то десь мерія могла би компенсувати хоча б таким чином. У свою чергу мер пообіцяв врахувати потреби містян. Також депутати прийняли рішення звернутися до Верховної Ради щодо вирішення питання заборони використання поліетиленових пакетів на законодавчому рівні. А наступне зібрання міських депутатів запланували на 10 липня. Спочатку запровадження ініціативи про надання земельних ділянок учасникам АТО Головне управління Держгеокадастру у Закарпатській області та органи місцевого самоврядування регіону надали військовим 4583 дозволи на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення землі. На сьогодні у Закарпатській області учасники АТО вже отримали у власність 2000 земельних ділянок загальною площею більше 634 гектарів, а саме 1022 ділянки загальною площею трохи більше 101 гектару для ведення садівництва, 431 ділянку загальною площею більше 494 гектари для ведення особистого селянського господарства, 472 ділянки загальною площею більше 34 гектарів для будівництва та обслуговування житлових будинків та господарських споруд і 75 ділянок загальною площею трохи менше 4,5 гектарів для індивідуального дачного будівництва. Найбільшу кількість земель для учасників АТО відвели в Ужгородському – 744 ділянки та Рахівському – 308 ділянок, районах Закарпаття.
Електронні земельні торги, пілотний проєкт, запуску яких реалізує команда уряду, будуть відбуватись, зокрема, на платформі «Прозоро-продажі». Відповідні зміни до постанови номер 688 Кабінет міністрів ухвалив на засіданні 20 червня. Передбачено, що Держгеокадастр як організатор торгів зможе використовувати зовнішні електронні майданчики для реалізації прав оренди на земельні ділянки сільськогосподарського призначення державної форми власності. Різноманіття точок входу для потенційних покупців підвищить рівень прозорості процесу, а онлайн-формат торгів дозволить залучити максимальну кількість учасників, зокрема, новий пул покупців, які вже є постійними користувачами системи «Прозоро-продажі». Зараз відбувається налаштування торгових процедур відповідно до вимог Земельного кодексу, який регулює порядок проведення земельних торгів. Наступний крок пілотного проєкту – IT-розробка нових процедур на «Прозоро-продажі», базуючись на затверджених урядом правилах. Очікується, що перші аукціони відбудуться вже восени. Закарпатські аудитори під час планової ревізії квартирно-експлуатаційного відділу міста Мукачева виявили порушень на понад 8 мільйонів гривень. Так, ревізією законності здійснених операцій із земельними ділянками встановлено відчуження 4 земельних ділянок загальною площею 12,5 гектарів та балансовою вартістю трохи більше 6 мільйонів гривень з порушенням законодавства. Аудитори також встановили нецільове використання бюджетних коштів майже на 80 тисяч гривень. Окрім того, об'єктом контролю проведено оплату послуг, які фактично не були отримані, на майже 2 мільйони гривень. Серед інших порушень виявлено факти нездійснення дій щодо звернення до суду з вимогою про виконання зобов'язань, що призвело до недоотримання доходів спеціального фонду на загальну суму 156,5 тисяч гривень, нестачу основних засобів на майже 15 тисяч гривень, відчуження та ліквідацію майна з порушенням законодавства, завищення вартості виконання підрядних робіт тощо. Мукачівська об'єднана державна податкова інспекція Головного управління ДФС у Закарпатській області повідомляє, що з 2 липня 2018 року змінюються реквізити бюджетних рахунків для сплати податків, зборів, платежів до державного і місцевих бюджетів. Інформація про реквізити нових бюджетних рахунків розміщена на інформаційних стендах Центру обслуговування платників Мукачівської ОДПІ та субсайті територіальних органів Головного управління ДФС у Закарпатській області у рубриці «Бюджетні рахунки». Зовнішньоекономічна діяльність підприємств області у поточному році. Така тема стала приводом для проведення брифінгу, що цими днями пройшов в Ужгороді. Що найбільше закарпатці експортують та імпортують, дізнавалися наші журналісти. Закарпатці стали більше експортувати. Експорт товарів здійснювали 999 суб'єктів, із яких 379 підприємств, інші ж фізичні особи. Загалом постачали товари до 56 країн світу. Впродовж січня квітня поточного року область здійснювала зовнішньоторговельні операції товарами із країнами-партнерами, 105 країнами-партнерами світу. Експорт товарів у січні квітні поточного року становив 0,6 мільярда доларів США та збільшився на третину проти обсягу січня-квітня 2017 року. 95% експортують закарпатці у країни ЄС. Що стосується імпорту, то він збільшився майже на 30%. Позитивне сальдо зовнішньої торгівлі товарами по області склало 55 мільйонів доларів США. Тоді, як у минулому році, воно складало, було теж позитивне сальдо і складало лише 31 мільйон доларів США. Коефіцієнт покриття експорту імпортом склав 1,11, у січні, тоді як у січні-квітні минулого року 1,08. По Україні, за зазначений період, по Україні зафіксовано було негативне сальдо, яке склало 1,4 мільярда доларів США. Експорт товару найчастіше Закарпаття здійснює до країн сусідок та Німеччини, Австрії. Найбільше імпорту отримує з цих же країн, а також Чехії та Італії. Варто додати, основні позиції експорту – машини, обладнання, електротехнічне обладнання, текстильні вироби. Це є приблизно 3/4 загального обсягу імпорту області. Основні надходження давальницької сировини здійснювалися із країн сусідів Закарпаття, а також із Китаю, Німеччини, Італії, Тайваню та провінції Китаю. Механічне та електричне обладнання в цій давальницькій сировині складає 61,6%. Пластмаси, полімерні матеріали – 13,8%. Текстильні матеріали, текстильні вироби – 11%.
Експортує давальницьку сировину і Україна. Зокрема, постачають деревину. Підсумовуючи за рік, експорт країни значно зріс, що не може не радувати. Однак, щодо імпорту в Україну, то 31% товарів постачається і досі з Росії. І це незважаючи на політичну ситуацію. Радує, що на Закарпатті частина російських імпортованих товарів менше відсотка. У загальному ж Закарпаття посідає 9-ту позицію серед областей експортерів. Дорога Мукачево-Чоп матиме нове асфальтне покриття. А от закарпатці нарешті зможуть їздити короткою дорогою, яка з'єднує ці населені пункти. Радіють з цього приводу і жителі сіл, через які проходить автошлях. Про капітальний ремонт дороги там навіть не мріяли. Про перебіг ремонтних робіт розкаже Ірина Грабко. Дорога от Мукачева до Чопа коротка, которая сейчас зараз роблять через Добрин, да. Да, то есть это на 22 км буде короче доїхати до Чопа, ніж по М6. Я там в кожному селі грав футбол, я знаю ту дорогу. Много усилий, в частности, депутати от Закарпаття Валерій Лунченко, Василій Петьовка, Роберт Говар для того, щоб це зробити максимально швидко. Як проходять роботи на цій ділянці дороги, вирішили перевірити журналісти телеканалу М-Студіо. Наразі техніка працює при виїзді з села Велика Добронь. Тут викладають вже фінішний шар асфальту. На даному етапі заплановані роботи по непосередньо на цій дорозі М24 до Мукачева. На даному етапі ми пройшли Чаманин, це 5 км вирівнюючого слою. Зараз ми укладаємо верхній слой дорожнього покриття, ЧМА-20. На даному етапі вже уложили 1,5 км верхнього слою покриття. Ми продовжуємо, як бачите. Асфальт ремонтники викладають трьома шарами. Спочатку йде регенерація 22 см, це слой основання, потім укладаємо вирівнюючий слой, там мілкозернистий плотний асфальтобетонне покриття, середній слой 6 см і верхній слой дорожнього покриття, який ви можете бачити зараз, це ЧМА-20, останній слой асфальтобетонного покриття. У Великій Доброні новій дорозі дуже раді. Як зазначила секретар Великодобринської сільської ради, капітальних ремонтів дорожнього покриття тут не проводили вже дуже давно. Взагалі тільки були тут ямочні ремонти, такий капітальний ремонт доріг не проведелося, як я пам'ятаю, з 90-х років точно і навіть при Союзі. Ставлення наше позитивне, по-любому, бо тут ремонти йдуть згідно європейських норм, швидко працюють, дотримують всі умови, то що треба, так що ми дуже радісні, що наступило цей час. Згідно плану капітального ремонту дороги М24, асфальтно-бетонне покриття на черзі мають прокласти ще в селах Чомонин, Страбічово, Ключарки та району Паланок у Мукачеві. Стан доріг у цих населених пунктах бажає бути кращим. То в селі поплатують, поремонтують так на скору руку, заляпають, а пару тижнів, місяців вже дороги не є. Тут машини ходять, сув трансавта, все розбили вже на ніч, вже невозможно. Треба йти під крайчик, бо під машину не попасти. Та дуже би добре, щоб вже поремонтували, бо то ганьба. Вже на 21 вік, а може і ми у котрім тисячоліттю. Вже мало ганьба на нашу державу, як би не було. Артерія, яка сполучує сусідні села, як Горунду, як Страбічово, як Чомонин, до центру, до Мукачева. Ми тут всі живемо, їздимо на роботу в Мукачево, і для нас кожен день ходити цими ямами. Ви ж бачите, дорога настільки ужасна, що проїхати практично неможливо. Про запланований капітальний ремонт дороги в селі знають не всі. Та хто чує, тішиться. Толком не чули, що буде. Ідеально, але чули, що будуть робити дорогу, а яку, що, не знаємо. Вже хоч яку найби зробили, хоч би цей верх зняли, щоб ям цих не було, то й то краще. Як зазначив Михайло Грозенко, інженер по викладці асфальтно-бетонного покриття, згідно документації, ремонт цієї дороги триватиме 2 роки. Та якщо фінансування буде стабільним, планують закінчити набагато раніше. Відтак краяни зможуть їздити від Мукачева до Чопа новенькою та коротшою на 22 км дорогою.
Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства вводить обов'язкове проєктування велосипедних доріжок із смуг при новому будівництві та реконструкції доріг. Про це повідомив заступник міністра Лео Парсхаладзе. Згідно з новими будівельними нормами, велосипедні доріжки та велосипедні смуги слід облаштовувати на територіях житлових і промислових районів, комунально-складських зон та магістральних вулицях безперервного та регульованого руху, вулицях місцевого значення, селищних та сільських дорогах, що забезпечують під'їзд велосипедистів до житлових громадських будинків, промислових підприємств, об'єктів масового відвідування, відкритих автостоянок і гаражів. Останнім часом в Україні суттєво зменшили злочинність завдяки роботі нової Нацполіції. Щоправда, ідеальних показників, як до прикладу у Швеції, поки немає. Таку заяву зробив голова Національної поліції Сергій Князєв. Є омолодження кадрів Національної поліції. Відповідно, зараз можна говорити, що злочинність на вулиці зменшилась. Правоохоронці зазначають, що відповідно реагують із тих засобів, що мають, на резонансні злочини. Також очільник Нацполіції наголосив на зростанні рівня довіри суспільства до поліції. Батьківщина вимагає припинити тиск влади на ЗМІ. Про це представники фракції заявили після того, як дізналися про намір Ольги Герасим'юк звільнитися з посади першого заступника голови Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Ще більшу стурбованість викликають її слова про політизацію роботи Національної ради, обставини, які унеможливлюють прозоре колегіальне ухвалення рішень, які би сприяли розвитку та зміцненню інформаційної сфери в державі, та загрозу самій суті свободи слова. Про активне втручання влади в діяльність ЗМІ дедалі частіше заявляють і міжнародні журналістські організації, наголошуючи, що такі дії прямо суперечать міжнародним зобов'язанням України і унеможливлюють інтеграцію нашої держави до європейської та євроатлантичної спільноти. Відносини між Національною радою з питань телебачення і радіомовлення та телеканалами мають бути відкрито розглянуті на найближчому засіданні профільного парламентського комітету, в разі потреби і на пленарному засіданні Верховної Ради. Батьківщина наполягає на звіті членів Національної ради перед депутатами. Щонайменше їх мають заслухати керівники парламентських фракцій. Названо топ-професії, які найбільше потрібні на Закарпатті. Як повідомила Наталія Яцкулич, начальник відділу аналізу даних демографічної та соціальної статистики Головного управління статистики, в кінці минулого місяця кількість зареєстрованих безробітних перевищила 5 тисяч осіб. 60% з них становили жінки. Зазначається, що вакантних місць порівняно з квітнем стало більше на 8%. Що стосується найбільш затребуваних професійних груп, то ними наразі є кваліфіковані робітники з інструментом, робітники з обслуговування, експлуатації та контролю за роботою технологічного устаткування, складання устаткування та машин, працівники сфери торгівлі та послуг, а найменший попит на законодавців, вищих державних службовців, керівників, менеджерів та кваліфікованих робітників сільського та лісового господарств, риборозведення та рибальства. До нової країни, тікаючи від пострілів, минулого тижня у світі відзначали Всесвітній день біженців. Він покликаний нагадати про мільйони людей, які були змушені покинути свої домівки, переважно через війни та переслідування. В притулку для біженців у Мукачеві організували свято. Найменші мешканці закладу отримали подарунки. Як живуть ті, хто ризикнув почати життя наново в чужій країні? Дивіться в сюжеті. Сьогодні обличчя цих дітей усміхнені. Вони охоче спілкуються з аніматорами, обіймаються та тримаються за руки. Дуже приємно. Так. Для українського суспільства імена цих дітей дещо незвичні. Та для найменших адаптація до нового оточення та культурного середовища проходить значно легше, аніж для дорослих. На камеру більшість говорити не хочуть. Хтось посилається на мовний бар'єр, а хтось просто соромиться. А Ян із Сомалі – радше виключення. Дівчина розповіла, що вже 4 роки живе на Україні. Приїхала сюди через військовий конфлікт, який триває на батьківщині ось вже 3 десяток років. 4 роки, я чуюсь нормально, слава Богу. Нарабиться, як чистні, такі роботи, нічого нема. В Україні нарабиться мені. Зараз тут живуть 50 дорослих та 22 дитини. До Дня біженця у притулку для біженців організували свято. Найменші мешканці закладу отримали подарунки. Тут вже знайшло домівку більше, ніж 1600 осіб. Це шукачі притулку і офіційно визнані біженці, які мають право проживати на території України. Вони не просто проживають, вони мають можливість навчатися, вони мають можливість ходити на роботу. По проєкту за допомогою фінансуванням агенції ООН у справах біженців
Є у нас викладач української мови, ці люди, які знаходяться тут в пункті, навіть в частному секторі. Наш філолог займається групами на різних рівнях вивчення української мови. В притулку організували і групу для вивчення комп'ютерної грамотності. Це може знадобитися у роботі. Біженцям та тим, хто цей статус ще не отримав, всіляко допомагають інтегруватися в українське суспільство. Біля 21 національність проживала в нашому пункті в Мукачево і в Перечині. На даний час у нас проживає 72 особи. Це шукачі притулку із Афганістану, Сомалі, Нігерії, Конго, Судану. Також є вихідці із країн СНГ. Це Таджикистан, Узбекистан. Вони хто в процедурі оскарження, хто в процедурі отримання статусу біженця, а деякі з них вже отримали статус біженця і проживають поки що у нас. Тут їх вчать жити з чистого аркушу. Нерідко мешканці притулку знаходять свою половинку. Також не залишаються без правової допомоги, яку, до слова, вони отримують безкоштовно. Україна взяла на себе такі зобов'язання, як захист їхніх прав і інтересів. До нас звертаються такі шукачі притулку. Буквально цього року у нас розглядалося 4 справи, із них лише одна, це по, наскільки я пам'ятаю, по громадянину Грузії, була відмова і судом підтверджено ця відмова в наданні притулку. Решта були задоволені, це позитивний досвід. Процес інтеграції для цих людей непростий. Хоч в більшості інший колір шкіри та інша культура, вони мають право на повноцінне життя та мирне небо над головою. І вони, як ніхто, потребують підтримки та розуміння. Курка «Цезар» з соусом, сирники чи паста «Болоньєзе». Такі страви почала пропонувати «Укрзалізниця» пасажирам поїздів. Експеримент триватиме 3 місяці у 4 потягах. Якщо на харчування буде попит серед пасажирів, воно стане регулярним. Пасажири потягу «Київ-Ужгород» уже можуть замовити гарячі страви. Також можна буде замовити сендвічі та різноманітні десерти. У Хусті відбулося традиційне свято «Випускник 2018», на яке зібралися випускники усіх міських загальноосвітніх шкіл. Відтак, серед місця населеного пункту на один вечір перетворилося на епіцентр справжнього балу. І попри примхливу погоду, свято вдалося. Вікторія Василинець знає більше. Фінальне свято хустських учнів відбулося. На центральній площі зібралося зо 200 випускників усіх міських загальноосвітніх шкіл. Дуже з хорошими емоціями, тому що випускний останній раз, як кажуть, все буде добре. Прощатися з школою, на жаль, дуже важко. Дуже багато воспоминань, які гріють серце. Для батьків це свято найбільш хвилююче. Чому ж так швидко виростають діти? А в матерів ніхто і не пита. І ось вже час віщує нам розлуку. І мій синок від долі не втече. Зате вже можу не тримати за руку. Урочисту лінійку прикрасили собою вишукані дівчата у вечірніх сукнях та елегантні юнаки у краватках. Дуже багато випускників, прекрасних наших випускників міста, гарний настрій, гарні плаття, гарні зачіски, все дуже гарно. Я ще раз всіх хочу привітати, подякувати всім педагогічним колективам, батькам, всім-всім за те, що вони виховують таких прекрасних, добрих, гарних діток, яких ми маємо в місті Хусті. Вчорашніх учнів традиційно вітали і зі сцени, адже для кожного з них настала та хвилююча мить, що залишиться у спогадах на все життя. Найбільш старанним випускникам цього дня вручили медалі. Серед хустських випускників 17 медалістів, серед яких 13 золотих, 4 срібних. Незабаром кожен повинен обрати власну стежину, і перед нами постане відповідальний вибір. Тож зробімо його, впевнено обираючи свою долю, і пам'ятаємо, що саме ми є творцями власного щастя. Сьогодні на площі 200 випускників, в залі 215 випускників. Дуже гарний випуск, і я дуже надіюся, що вони зуміють реалізувати себе, бо вони креативні, молоді і сильні. Вони підуть вперед і піднімуть і державу, і місто до нових висот. На сам кінець випускники закружляли у шкільному вальсі, що є символічною ознакою прощання зі школою. В Ужгороді
Новгороді стартував чемпіонат України з більярду 2018 з підвиду «Динамічна піраміда». Протягом 5 днів турніру за перші змагатимуться спортсмени-більярдисти з 11 регіонів країни. Відкрили чемпіонат чоловіки, які боротимуться за місце у фіналі протягом 2 днів. Деталі знають мої колеги. У Константинівці, що на Донеччині, Володимира знають всі. У свої 30 чоловік майстер спорту і неодноразово привозив додому медалі чи то кубки першості. А вид спорту, який з 10 років підкорив серце – більярд. Нині спортсмен намагатиметься поповнити колекцію кубків. В Ужгороді бере участь у чемпіонаті України з більярду. В планах побіда. Хочу, чтобы сопутствовали все факторы, которые возможны в бильярде. Здесь есть и удача, так, ну, мастерство самое главное, но также присущая удача, чтобы было немножко везения на этом турнире, хотелось бы. И в остальном постараемся сделать все своими силами, будем трудиться. А от Микола у бильярді любитель, однак нині теж вирішив спробувати свої сили у чемпіонаті. Це все як хобі, як розвага, а продовжується і закінчується це, ну, у цілеспрямованих людей спорту. Тому я себе рахую любителем, таким міцним любителем, так скажемо. Ну, але воно все межує зі спортом. На жаль, у нас в місті не дуже часто проводяться такі заходи, і наші люди-любителі, не спортсмени, вони, як правило, не виїжджають на виїзні чемпіонати. Тому дуже шикарний досвід може бути отриманий людиною, яка просто займається цим. І таких більярдистів до Ужгорода цього тижня з'їхалося з 11 регіонів країни. Майже півсотні учасників стартували змагання з чоловічих команд, а грають цього разу у підвиді «Динамічна піраміда». На жаль, всі думають, що більярдний спорт – це така гра, як не спортивна. Але ми всіми зусиллями показуємо, що більярдний спорт – це є спорт. По підготовці дуже гарний клуб у вашому місті. Все оборудовання, яке є, всі столи відповідають стандартам. Турнір буде проходити 5 днів. Зараз у нас сьогодні присутні будуть десь 20 спортсменів, які будуть відбиратися в основний етап. Ігор Ковтон також і міжнародний суддя. Вже встиг оцінити навики спортсменів. Каже, турнір обіцяє бути насиченим. Прикро йому, що наразі більярд сприймають в Україні більше грою для розваги. Однак в Ужгороді віднедавна запрацювала відокремлена Федерація спортивного більярду України в Закарпатті. Її новопризначений президент, а також єдиний суддя в області у грі з Києм, каже, вже докладають максимум зусиль, аби популяризувати більярд. Більярд на Закарпатті розвивається протягом останніх 2 років і так досить суттєво розвивається. Планується відкриватися десь, напевно, через місяць школа і дитяча, і для дорослих. Тому будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб розвивати цей вид спорту на Закарпатті. Ну, а, власне, чемпіонат стартував. Змагатимуться як чоловіки, так і жінки протягом 5 днів. Тож успіху спортсменам. Такою була остання новина сьогодні, 26 червня. А вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Незалежні суди та вільні ЗМІ. Всеукраїнський форум. Творча молодь. Відкриття табору. Більше інформації ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Наразі у мене все. Дякую за увагу. Побачимось.